Миколаєвець Ігор Пацюк виступає на відкритому Кубку Миколаєва самбо. Каже, з самого початку був налаштований оптимістично, хоча й більше практикує дзюдо. Спочатку відборовся на чемпіонаті України, посів третє місце. Потім я був в Одесі на відпочинку. І потім декілька тренувань поборовся і пішов на змагання. До та під час сутичок настанови отримує від батька, який за сумісництвом ще й тренер. А ось Олександр на турнірі представляє Очаків. Привели родителі, начали займатися, і далі вже самому понравилось. От уже займаюся на протяжении 5 років в этом году. Мені нравится. Змагання це як день борьби, тільки багато людей. Колишній тренер хлопця Олександр Шерстюк пішов у Збройні сили України, каже батько Владислав. Тому тренуватись їздять до Миколаєва. Вже скоро як рік. 3 рази в неділю їздимо, тренуємося. Для дітей займатися будь-яким видом спорту – це добре. Олександр теж розповідає про свого тренера. Я дуже сумую за нашими старими тренуваннями і дуже сподіваюся, що зустрітимось ще на коврі, вже після окончання війни. Відкриття заходу розпочалось з виконання гімну та парадної ходи самбістів і тренерів. Серед учасників не тільки хлопці, а й дівчата. В змаганнях приймають участь 120 учасників з міст Києва, Одеси, Вінниця, Миколаївська область, Очаків, Снігирівка, Одеська область, Арциз, Ананів. Трьох вікових груп. Це молодші юноші, юнаки і юніори. В тих вагових категоріях, де 4 учасника, ми проводимо по колу. Змагання по колу – це мінімум 3 сутички кожен учасник, який в цій ваговій категорії проведе. В інших випадках передбачена олімпійська система на виліт. Це перший турнір з самбо у Миколаєві з початку повномасштабної війни, говорить ініціатор заходу, президент обласної федерації Артем Олійник. Запрошували інших спортсменів, учасників з інших регіонів, або особисто в телефонній розмові, або виставляли на інтернет-платформі, писали, що Миколаїв кличе до себе в гості. Ми десь приблизно 3 тижні потратили на підготовку даних змагань. Призи для кожної з 10 вагових категорій в 3 вікових параметрах визначалися окремо. За перше місце буде даватися медаль, також буде даватися грамота і футболка з емблемою Миколаївської області самбо. За друге та третє місце грамота і медаль буде даватися. Є одно перше, одно друге і 2 третіх місця. Перемогу в своїй категорії здобув Єгор Пацюк, подолавши всіх суперників. Я боровся 3 сутички, враження добрі, як майже звичайні, бо вже 10 років тренуюся, займаюся цим видом спорту. В командному заліку пальму першості вибороли спортсмени з Миколаєва, другий – збірна Одеської області, бронза в баштанки. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.